11-річний Максим займається футболом уже 4 роки. По мірках академії «Лідер», де тренується, він старожил. Адже тут із моменту заснування. Грає у центрі захисту, втім не проти спробувати себе й в опорній зоні. Переконує, футбол – це не тимчасове захоплення. Хочу хоч би стати кращим футболістом України і отримати один золотий м'яч. Таких мрійників в академії «Лідер» є близько сотні. Їхній шлях на футбольну вершину розпочинається саме тут. Наразі в академії працює 8 груп. Найстарші діти – 2011 року народження, а наймолодші – 2017-го. До занять футболом тренери запрошують усіх. Втім, для яскравої кар'єри футболіст має володіти певними якостями. Перш за все, для того, щоб бути хорошим футболістом, треба швидкість мати. Треба мати бійцівські якості і бажання займатися футболом, саме головне, і підтримка батьків. Так як футбол користується великою популярністю, бажаючих спробувати свої сили чимало. Охочі долучаються до академії протягом всього року. Втім, тренери вчать не лише тактики та як правильно бити по м'ячу, а й намагаються виховати у дітей дух переможців. Насамперед, хотілося б виховати футболістів, але ми всі знаємо, що дітки всі футболістами не стануть. І хочемо виховати насамперед людину, готову до життя в соціумі, до життя в колективі, підготувати до дорослого життя. Футбольна академія – це перший крок у кар'єрі майбутнього футболіста. Здебільшого саме від натренованих до автоматизму рухів на початковому етапі футбольної дороги залежить уся подальша майстерність гравця. А далі – безкраї горизонти спортивного світу. Далі дорога в різні команди. Ми приймаємо участь в змаганнях і дітьми цікавиться. Ну так само, тобто для кожного є шанс попасти в хорошу команду, яка буде приймати участь в вищій лізі чемпіонату України по ДЮФЛу. Зараз вихованці академії «Лідер» активно тренуються та їздять по різноманітних турнірах. Разом із тим усі не перестають мріяти про таку ж футбольну кар'єру, яка є у їхніх кумирів. І що для цього потрібно робити, діти знають. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.